14 липня в селі Березоточа Лубенського району пройшли урочистості з нагоди сторіччя дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук України. Відкрила святкове зібрання та привітала з ювілеєм установу голова Березотіцької сільської ради Надія Білокур. Дорогі працівники дослідної станції, односельці, земляки, вельми шановні наші гості, сьогодні нас усіх зібрала урочиста подія – сторіччя дослідної станції лікарських рослин. На захід завітали поважні гості з усієї України та за кордону, відомі вчені та науковці. Усі вони щиро вітали працівників станції, відзначили їх пам'ятними грамотами, листівками та подарунками. Від імені президії Української аграрної академії наук міністра аграрної політики Тараса Котового поздоровив усіх присутніх з ювілеєм президента академік Національної академії аграрних наук України, доктор сільськогосподарських наук Ярослав Гадзело. І за дорученням голови Верховної Ради України Андрія Парубія вручив почесну відзнаку та грамоту Верховної Ради України колективу станції. Хотів би сьогодні сказати, що серед наукових установ Національної академії аграрних наук, їх майже біля сотні, які займаються вивченням біології в рослинному світі, в тваринному, які займаються виведенням нових порід тварин і нових сортів і гібридів рослин. В реєстрі державному, якщо ви подивитеся, більше тисячі різних сортів і гібридів вчених Національної академії аграрних наук, але є одна унікальна установа, якій вже сотня років виповнюється, 100 років сьогодні, які ми святкуємо і з чим я вас всіх щиро від душі вітаю, яка робить велику, унікальну і добру справу. А я вам обіцяю, гарантую, що раніше, чим буде 105-річний ювілей, ця будівля, ми її зробимо красиву, відремонтуємо, ми зробимо тут прекрасний екологічний центр для того, щоб можна було продовжити ту величезну роботу. Із привітальним словом до всіх присутніх звернулись голови Лубенської РДА Тетяна Качаненко та районної ради Григорій Угляниця. Міцне здоров'я на довгі роки. Хай обіцянки розквіту цього закладу будуть обов'язково здійсненними. Хай ваша заробітна плата зростає. Хай ваші штатні розписи більшають. А ми будемо тільки з того радіти, вами пишатися. І поповнення до бюджету районного і сільського буде прикладом того, що ви є і ви працюєте і маєте достатки. Слава Україні! Так як я за освітою агроном, я хочу вам побажати, щоб під час цвітіння лікарських рослин сонце було лагідним, весною пройшли дощі, ніякі шкідники не докучали вашим рослинам. Побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, ну і підтримки від держави, звісно, річ, щоб до цих всіх грамот, які ми роздаємо, вручаємо, щоб як мінімум 10% вам надбавили до зарплати. У перервах між поздоровленнями розважали та вражали гостей і місцеві колективи, які також не залишились осторонь цього свята. Неодноразово зі словами привітань згадували й усі досягнення та здобутки станції, а їх чимало. Адже заклад вважається унікальною установою, де вирощують та проводять дослідження рідкісних лікарських рослин, які користуються великим попитом у фармацевтичній галузі. Варто відзначити, що більше 70% сортів лікарських культур, які внесені до реєстру сортів рослин України, створені працівниками саме цієї станції. Урочистості закінчились екскурсією ботанічним садом дослідної станції, оглядом її колекцій, дружнім обідом та науковими дискусіями. Анастасія Курило, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».